Георгий Александрович Шумейко – это легендарная личность города Кривой Рог. Он подготовил огромную плеяду хороших боксеров. У него акцент был это на работу с ребятами вот именно младшего школьного возраста. Он подготовил более 30 мастеров спорта. Вшанувати в шосте пам'ять наставника Георгія Шумейка приїхали боксери з усієї України, а також гості з Азербайджану та Грузії. Загалом 94 спортсмени від сьогодні і упродовж 3 днів стануть на канвас рингу 3-ї ДЮ США. Вік боксерів – до 18 років. Турнір з кожним роком отримує більше і більше популярність. Нам дуже приємно, що на наш турнір приїжджають хороші боксери. Вони показують своє майстерство, ну і наші хлопці теж. Пропустити удар та все одно йти на суперника змагання розпочалися видовищно. В рингу зійшлися наймолодші. У переможців – вир емоцій. Можна було вичекати суперника, щоб він на тебе накинувся, і потім просто відрабатувати на ньому всі удари. Тактика хороша. Хороший бой був. Мого суперника дійсно сильніфіцировали, тому що вони носили удари. Переможені ж не схиляють голови. Обіцяють повернутися наступного разу. Я просто сильно перегорел. Я планирую выиграть сначала чемпионат Украины, потом чемпионат Европы, ну а потом как пойдет. Змагання триватимуть ще 2 дні. У суботу ж відбудуться фінальні поєдинки. Олександр Крамушка, Олег Каплій. Цей день спорту.